На Донбасі сьогодні 7 обстрілів. Противник бив по українських позиціях із заборонених мінометів, гранатометів та кулеметів великого калібру. Ніхто з наших військових не постраждав. Про ситуацію поблизу окупованого Донецька розкаже Руслан Смищук. Позиція армійців під Мар'їнкою. Бойовики за кілька сотень метрів. Тому пересуватися потрібно окопами або поза будинками. Нещодавно сюди заїхали ворожі снайпери. Тож усі зараз насторожі. За останні декілька діб у нас відносно тихо стало. Відносно, до речі. Акцентую увагу на відносно. А відносно це як? Менше стріляють, менше літає, менше свистить. Недавно заїхали диверсійно-розвідувальна група. Я думаю, що це, скоріш за все, і за того вони затихли. І тим більше, ще перед тим заїхали снайпера, того вони, напевно, і не лазять. А без снайпера. Моя думка, це чому вони зараз перестали лазити, через те, що снайпера зараз працюють, і щоб просто під своїх не попасти. Поки працюємо, чуємо постріл. Це по сусідніх позиціях вдарила підствольна граната, пояснюють військові. І таке тут відбувається постійно. Це був не простріл, а то десь з сторони Красногорівки упав вог, скоріше всього. Це підствольник працював. Крім того, супротивник активно використовує стрілецьку зброю різноманітних калібрів. Стріляють і вдень, і вночі, хоча в темну пору доби вогонь стає щільнішим. І воги прилітають, і працюють у них тяжеле вооружение, стрілкове, я маю в виду. Артилерія не працює, міна не працює, але калаши, пулемети, дашки і тому подобне працюють. Періодично вони виходять, стріляють. До того ж, бойовики періодично чують переміщення важкої техніки, бронемашина, можливо, навіть і танків. Та їх бойовики поки що не застосовують. На одній з позицій ми зустрічаємо Олега. Попри солідний вік, на війні він лише 6 місяців. Каже, до цього йшов кілька років. Україну лишити треба, тому що хто крім нас? Я якби добивався три роки, щоб сюди прийти. Ого. Да. То з воєнкоматом не вийшло немножко там. Тоже. Ну, не хотіла відпускати, то робота з'явилася. Ну, в итоге, мені вже було настільки вже противно це все смотри, як це все підходить, як це все відбувається, знаєте. Сколько товаришів погибло тут моїх. І от воно ж накипело. Із Донецької області Руслан Смищук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер».